Всем привет! Хочу обратиться к молодому поколению, к будущему нашей страны и попросить каждого из вас включить ответственность, включить совесть, потому что из-за наших необдуманных решений, из-за наших проданных голосов, из-за наших проспанных выборов случилось очень много беды в Украине. За статистикою, молодь є найактивнішою в революціях, але чомусь найпасивнішою в голосуванні. Ми хочемо побудувати в Україні Європу. А європейське суспільство – це суспільство відповідальних громадян. Наша молодь дуже активно приймає зараз участь в усіх аспектах нашого життя, але чомусь не дуже активно ходить голосувати. Якщо хтось не прийде голосувати, це вже майже злочин проти своєї країни. Як, шановні? Я так можу? Ви хочете, щоб бабуся за вас обрали ваше майбутнє? Алло, камон! Саме вибори є тим інструментом, яким відповідальний громадянин будує свою країну. Чисті вулиці, під'їзди – це не президент і не прем'єр-міністр. Це місцева влада, яку ми з вами вибираємо один раз на 5 років. Зрозумійте, якщо ви не прийшли на вибори, ви віддали право вибрати за вас іншим людям. І протягом 5 років ви не маєте жодного морального права бути незадоволеними процесами, які відбуваються у вашому місті. Не зробити вибору, ще раз хочу підкреслити, це неповага до своєї країни і, можливо, неповага до себе. І пофіг насправді, за кого ви будете голосувати, треба. Нудно, противно, але треба. Особисто я з моменту, як отримав паспорт, роблю це постійно. І я впевнений, що це змінює нашу країну. Однозначно, хто б вам не намагався довести інше. Прийди і проголосуй. Це твоє майбутнє, і тобі обирати, в якій країні жити. Тільки твій вибір, тільки твій голос може поміняти щось в лучшу сторону. Я на тебе надіюся. Тож приходьте на вибори. Я закликаю прийти і проголосувати. Відірвіть свої дупи від диванчиків, від стільців. Сходіть на другий тур виборів. Прийди, проголосуй, бо за тебе прийде і проголосує бабуся. Приходьте, голосуйте, робіть свій вибір.